Мої вітання на телеканалі «Дніпро ТВ». Випуск новин спорту. Спортивний арбітражний суд САС відхилив апеляцію Олімпійського комітету Росії на рішення Міжнародного олімпійського комітету призупинити членство ОКР. Виконавчий комітет МОК не порушив принципів законності, рівності, неупередженості, а також правової визначеності та передбачуваності рішення колегії САС. Є остаточним та обов'язковим для виконання за винятком права сторін подати апеляцію до Федерального суду Швейцарії протягом 30 днів на обмежених підставах. Йдеться у релізі. Нагадаємо, що у жовтні минулого року Міжнародний олімпійський комітет призупинив членство ОКР через включення до його складу Олімпійських рад Луганської та Донецької так званих народних республік, а також Харківської та Запорізької областей. Національний олімпійський комітет України разом з Міністерством молоді та спорту України та Федерацією тхеквондо України звернулися до Всесвітнього тхеквондо та Європейського союзу тхеквондо через допуск до Європейського кваліфікаційного турніру у Софії спортсменів Максима Храмцова, Поліну Хан та Тетяну Мініну, які підтримують вторгнення Російської Федерації в Україну. У ньому українська сторона навела факти підтримки війни нейтральними атлетами з російським паспортом. Допуск цих спортсменів до Європейського кваліфікаційного турніру суперечить рішенням та рекомендаціям МОК від 28 березня минулого року та 8 грудня 2023 року. І такі спортсмени не можуть бути допущені до міжнародних змагань, в тому числі відбіркових змагань до Олімпіади 2024. Ну, ось і все. Донецький «Шахтар» після нічиї 2-2 у першому поєдинку, поступившись в гостях 1-3 у матчі відповіді 1/16 фіналу Ліги Європи французькому «Марселю», останнім з українських клубів залишив поточний єврокубковий сезон. У п'ятирічному рейтингу УЄФА Україна посідає 18-ту позицію і вище піднятися не зможе. Топ-15 став недосяжним навіть теоретично. За таких обставин офіційно стало відомо про те, що Україна буде представлена лише 4 клубами у Єврокубках 2025-26 років, причому лише однією командою у кваліфікації Ліги Чемпіонів. Це станеться вперше за 20 років сезону 2005-06 років. Натомість у наступному у нас залишається ще представництво 5 клубів завдяки 14-му місцю у рейтингу минулого року. 2 команди зіграють у Лізі Чемпіонів, 1 у Лізі Європи і 2 у Лізі Конференції. Єдине, що може втішити «Шахтар», так це те, що загальний чек заробітку гірників за єврокомпанію 2023-2024 років склав 24 мільйони 540 тисяч євро. Гравці баскетбольного клубу Слобожанського «Прометея» Іван Ткаченко та В'ячеслав Бобров взяли участь у першому матчі кваліфікації до Чемпіонату Європи 2025 року, у якому збірна України на виїзді поступилася національній команді Словенії з рахунком 73-87, за всіма статтями проваливши 3/4 поєдинку. Наступну зустріч синьо-жовті проведуть 25 лютого у Ризі, де прийматимуть Португалію. До фінальної частини Євробаскету виходять по 3 збірні з кожної групи. Тим часом одноклубниці баскетболістів, волейболістки дівчата «Прометея» здолавши з рахунком 3-0, 25-19, 25-15 та 25-14 дніпровську «Аланту», втретє поспіль завершили регулярний чемпіонат без поразок з максимальним показником у 18 перемог, але вперше без жодного програного сету, що загалом востаннє траплялося у суперлізі ще в сезоні 2000-2001 років, коли «Дженістра» виграла усі 14 матчів з різницею сетів 42-0. Нагадаємо про те, що «Прометей» та «Аланта» вже вийшли до півфіналу плей-офф. Інші 2 путівки розіграють між собою «Буковина», «Балта», «Добродій медуніверситет» та «Регіна Мегу ОШВСМ». Згідно з протоколом комісії з призначення міських стипендій, 38 провідних атлетів Дніпра з 23 видів спорту будуть отримувати стипендії у 2024 році, розмір яких складає від 6 до 13 тисяч гривень. 2 відзнаки європейського гатунку завоювала вихованка відділення фехтування на шпагах 6-ї спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Марія Середа вже на початку 2024 року. Золото в індивідуальному заліку і срібло в командному, Кубка Європи серед кадетів у Сербії. Ще більшу успіху вона досягла на наступному подібному турнірі серед ровесників у Польщі, де стала володаркою вже 2 відзнак найвищого гатунку в особистому і командному заліку. Ось такі 2 відзнаки європейського гатунку завоювала вихованка відділення фехтування на шпагах 6-ї спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Марія Середа вже на початку 2024 року. Спочатку вона виборола золото в індивідуальному заліку Кубка Європи серед кадетів у Сербії.
що стало першим особистим здобутком дівчини на міжнародних змаганнях. До нього Марія додала і срібну нагороду у складі команди. Ще більшого успіху середа досягла на наступному подібному турнірі серед ровесників у Польщі, де дніпрянка стала володаркою вже двох відзнак найвищого гатунку в індивідуальному і командному заліках. Це очікуємо результат, який, в общем-то, ждали ще з початку сезону. К сожалению, не получилось с начала сезона. Она готова была на этот результат, но что-то пошло не так. Встала не на те рельсы. Вот. Поэтому практически у нас больше, чем полсезона ушло на поиски проблем и их удаление. У каждого фехтовальщика есть такой период в году, когда у него прям вот хоть куда попадает, везде колет, везде в призах, а в какие-то периоды вообще там вылетает с самых первых туров. Я считаю, что это нормально. Главное просто, чтобы было с кем это обсудить, с кем это проработать. В моем случае это тренер, ну и папа отчасти, вот, за что я им очень благодарна. И благодаря этому мы с ними сели, в частности с тренером, обсудили наши ошибки, над чем надо поработать. Зробили це, і от вийшло. Зрештою, усі перемоги куються у повсякденних виснажливих тренуваннях, до яких Марія разом з наставником повернулися під час свого нетривалого перебування. У рідному місті, щоправда, нині у ході них вони у кращому разі підтримували форму перед двома майбутніми відповідальними міжнародними стартами, перший з яких – чемпіонат Європи серед кадетів, що відбудеться в італійському Неаполі. Звісно, обоє налаштовані виступити там належним чином, адже дівчина перебуває у гарній спортивній формі і головне, після двох попередніх успішних виступів на континенті їй вдалося повернути собі психологічну впевненість. З іншого боку, майбутні суперниці наразі значно обережніше і водночас агресивніше будуть ставитися до поєдинків з нею, вважаючи за честь для себе здобути перемогу. По результатам это понятно. Я, ну, по моим ощущениям, я фехтую так же самое, например, как когда я и плохо фехтовала. Просто в моем случае, наверное, больше всего зависит от головы. То, что как я себя настраиваю, как я там, например, на соревнования какие-то конкретные настроилась. Да, я понимаю, что чемпионат Европы и чемпионат мира – это достаточно ответственные и важные соревнования, где я буду представлять свою страну. Но при этом я понимаю, что мне там нужно поехать и не выиграть или с какой-то определенной целью поехать, а просто показать то, что я умею. Если я покажу то, что я умею, то, соответственно, будет и результат. У цьому контексті варто відзначити, що звітні успіхи дніпровських дартаньянів, наявність чудових сучасних та затишних умов для проведення повноцінних тренувань, за що велика подяка та шана колишньому і нинішньому керівництву Придніпровської державної академії будівництва і архітектури, яка наразі вже стала складовою частиною Українського державного університету науки і технологій. Свого часу вони спільними зусиллями з інвесторами капітально відремонтували залу для занять фехтувальників, яка на сьогодні одна з кращих профільних на теренах держави. До речі, подібне стосується і двох інших зал вишу – ігрової та тієї, де практикуються акробати. І, звісно, окрема тема – постійно діючий плавальний басейн. Зрештою, то вже інша історія. Наразі бажаємо успіху Марії Середі, чекаємо її з перемогами, а якщо навіть їх і не вдасться здобути, кожна поразка на проміжному етапі до нових звершень – гарний урок для аналізу, виправлення помилок, щоб крокувати далі. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.